Священ Синод звільнив двох архієреїв, які взяли участь в об'єднавчому соборі 15 грудня. Це митрополит Вінницький та Барський Симеон, митрополит Переяслав Хмельницький і Вишневський Олександр. Їм також заборонили проводити служби. Про це на позачерговому засіданні Священного Синоду заявив керуючий справами Української Православної Церкви митрополит Антоній. Він повідомив, що ОПЦ не визнає автокефалію в Україні та рішення об'єднавчого собору щодо обрання предстоятеля. Під час Синоду автокефальну церкву назвали неканонічною структурою та розкольницькою течією. На цьому соборі було об'єднані дві неканонічні структури, так називаємо Українська автокефальна православна церква і Українська православна церква Київського патріархату. Тобто це об'єднання двох розкольницьких течій, і тому для Української православної церкви рішення цього зібрання не має ніякого значення. Священний Синод попросив молитися і за тих архієреїв, які, на жаль, відійшли від нас в розкол, щоб Господь їх напомогу умив і дав сили повернутися в лоно православної церкви.